Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. З 1 вересня учні і студенти Тернополя їздитимуть безкоштовно у комунальному транспорті. Це рішення прийняли сьогодні депутати на сесії Тернопільської міськради і внесли зміни до бюджету, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. З 1 вересня в Тернополі запроваджено безкоштовний проїзд учнів і студентів у комунальному транспорті, в ТВ-посилах у транспорті міста Тернополя, що також являється відповідні кошти дані зміни до бюджету. Тому прошу всіх підтримати, якщо заперечень зауважень немає, я буду до всіх мій депутатських комісій також. Ставимо голосування. Голосували за це рішення 33 депутати. За словами начальниці управління освіти міськради Ольги Похиляк, на завершення навчального року в Тернополі було понад 24 тисячі учнів. У педагогічному університеті на денній формі навчання приблизно 5 тисяч студентів, повідомив ректор цього навчального закладу Богдан Буяк. У технічному понад 4 тисячі студентів, повідомив перший проректор Микола Митник. І скільки студентів в інших навчальних закладах Тернополя, зараз з'ясовують наші кореспонденти. Також нагадаю, як повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Вартість проїзду студентів і школярів у комунальних маршрутках – 3 гривні, у тролейбусах – 2 гривні 50 копійок. Всього містом курсує 15 комунальних автобусів і 54 тролейбуси. Більше про це рішення депутатів Тернопільської міськради дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. У Тернопільському міськрайонному суді розпочалося засідання у справі про вбивство Віталія Гнатишина біля нічного клубу «Алюр». Одразу оголосили перерву на 15 хвилин. Адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб надав заперечення на обвинувальний акт. Прокурор Ірина Єдинак, адвокат Гнатишиних. Батьки загиблого Віталія Гнатишина ознайомилися з цим запереченням. Більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці. Нагадаю, на попередньому слуханні, яке відбулося 10 липня, суд задовольнив клопотання другого захисника, обвинуваченого у вбивстві Сергія Терендеха, і надав йому 2 тижні для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Також суддя представив нового прокурора Ірину Єдинак. Вона замінила Андрія Левчука, який брав участь у судових засіданнях від початку розгляду кримінального провадження з листопада 2018 року. Віталія Гнатишина побили торік, в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білешевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Білешевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Білешевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. 15 дітей взяли участь в акції «Читаючий двір», яку організували працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Захід провели в Тернополі на дитячому майданчику, що по вулиці Руська. Одне маленьке левенятко дуже боялося сфотографуватися. І коли всі звірята фотографувалися, злякане левенятко сиділо у кущах. Левенятко озирнулося і клац, вимкнув фотоапарат. Зараз у нас проходить акція «Читаючий двір». Вона покликана залучити якнайбільше дітей до книги, до читання, до бібліотеки, до сучасної бібліотеки, тому що бібліотека змінилася за останні роки. У нас багато різних цікавих книг. І окрім книг, в нас можна провести цікаве та змістовне дозвілля. Для дошкільняток дуже популярними є книги розвиваючі. Це, зокрема, зараз тільки починають набувати популярності вимальбухи такі книги, там дуже багато ілюстрацій. Їх розглядаючи, дитинка розвивається, вона знаходить різні виходи з різних ситуацій. Підліткова література – це в основному фентезі, дітки запитують, також пригодницькі книги. От зараз, зокрема, є серія книг «Коти-вояки». Користуються популярністю серед сучасних українських авторів. Це Володимир Лис, це для старших читачів, також Квітка Мензатюк, Анатолій Дімаров.
Акцію «Читаючи двір» працівники бібліотеки проводять з 2016 року. Цьогоріч вона стартувала 1 червня, повідомила провідний редактор обласної бібліотеки для дітей Уляна Пилипчук. За її словами, наступні читання відбудуться 31 липня на Театральному майдані. І більше про сьогоднішню акцію дивіться о 17-й годині. І на завершення про спорт. У ці хвилини студентська футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» грає з командою з Іспанії Каміло Хосе Села на чемпіонаті Європи з футболу серед студентських команд, який триває у Мадриді, повідомив головний тренер тернополян Василь Івагеш. За кілька хвилин завершиться перший тайм. На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату, на 19-й хвилині гол забили тернополяни. І зараз рахунок 1-1. Нагадаю, зараз триває груповий етап чемпіонату. Вчора тернополяни в Нічею зіграли з командою Інституту технології Карлсруе з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 17-й годині. Залишайтеся із нами.